Доброго вечора, наші любі слухачі. Це радіо Настрій. Вмикай настрій, вмикай життя. Вмикай вечір. Знаєш, Київ такий магічний у вечірній час. Їдуть авто, світять фари. І це створює таку романтичну атмосферу. Так, особливо коли ти другу годину в заторі не можеш виїхати з моста Патона на лівий берег додому після офісної роботи. Але разом з радіо Настрій твій настрій поліпшується, тому що разом з вами лампові ведучі і лампові хіти на радіо Настрій. Спеціально для наших любих вечірніх радіослухачів, які повертаються в заторах додому, лунає цей неймовірний шедевр. Піанобой, шампанські очі. Слухаймо. Буває страшно дивитися